Доброго дня. Сьогодні ми розглянемо питання, яким чином можна створити залежний розкривний список. Наприклад, у нас є у двох стовпцях така інформація про заподіяні збитки і результати їх відшкодування. В першому стовпчику компоненти тимчасово вилучено майна, в другому стовпчику сума несплачених податків. Треба створити список, у лівій частині якого буде назва наших стовпців, а у правій – відповідні компоненти. Наприклад, оберемо із списку тимчасово вилучено майна, і відповідний рядок у нас дає перелік тих компонентів, які включені в цей стовпчик. Давайте розглянемо, яким чином такий список можна створити. Ми попередньо скопіювали наші стовпчики. Тепер необхідно виконати такі дії. Спочатку ми створюємо таблицю Microsoft Excel для кожного стовпчику. Виділяємо його. Далі вкладка «Вставлення», «Таблиця». Далі дивимось діапазон нашої таблиці, значень нашої таблиці. Погоджуємось. Тепер таблиця наша створена. Необхідно задати їй ім'я. У нас є ім'я таблиця 6. Необхідно задати ім'я таблиці, яке співпадає з іменем стовпчика. Копіюємо його, Ctrl-C. Далі заходимо в конструктор таблиці. В ім'я таблиці вводимо наше ім'я. Єдине, що ми вже це ім'я використали, тому додамо одиничку. Enter. Аналогічні дії необхідно виконати і для другого стовпця. Виділяємо стовпчик. Вкладка «Вставлення», «Таблиця». І окей. Надамо імені таблиці, виділяємо назву стовпця, виділяємо у рядку формул Ctrl-C, Enter. Далі виділяємо нашу табличку, конструктор таблиці, таблиця 8, Ctrl-V. І знов додамо одиничку, щоб не повторювати ім'я, Enter. Так, назви таблиці створені, тепер залишилося нам створювати наш список. Виділяємо перший діапазон для списку. Далі вкладка «Дані». Вибираємо «Перевірка даних». Тип даних обираємо «Список». І джерело – це якраз і будуть назви наших стовпців. A2. B2. Окей. Тепер у нас список створився із назв стовпців. І залишилось нам додати компоненти кожного стовпця. Для цього знову виділяю діапазон комірок. Вкладка «Дані», «Перевірка даних». Тип даних – список, а ось у джерело тут ми використовуємо функцію indirect. І в дужках записуємо аргумент, це у нас комірка A13. Зверніть увагу, нам не потрібна абсолютна адресація, тому навіть краще написати її вручну. І окей. Тепер відповідні значення суми несплачених податків повинна вибиратися із стовпця Б. Ось вона обирається. Тимчасово, давайте тут запишемо щось. Тимчасово вилучене майно обирається із стовпця А. Завдання виконано. Дякую за увагу.